Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає уже 109-й тиждень Великої війни. Хоча війна триває вже більше 10 років, але ці жахливі тижні повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої мирної батьківщини і цього тижня були позначені руйнуваннями, вбивством мирних жителей. Кров'ю і слізьми на нашій багатостраждальній українській землі. Цього тижня ми особливо молилися за Кривий Ріг і Суми, де під завалами будинків, від ударів російських дронів і ракет загинули люди. Десятки травмовано. Цього тижня. Ми відзначали День українського добровольця, і справді ми з великою вдячністю сьогодні згадуємо у молитві всіх тих, які за покликом власного сумління з доброї особистої волі взяли в руки зброю і захищають свою батьківщину від російського нападника. Цього тижня ті слова, які ми постійно повторюємо, ось уже скільки років, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться, набирають особливого значення. Україна стоїть до того часу, поки українські добровольці її захищають. Україна бореться так довго, як є борці. Які вірять в її перемогу, які з молитвою на устах, з чистим серцем, які повне чистої любові до батьківщини, до Бога і свого ближнього, готові на найвищу жертву, готові життя своє покласти за друзів своїх. І ми вдячні Господу Богу, що Україна має таких. Добровольців, ми вдячні Богові за те, що ніхто і ніщо ніколи не вирве з нашого серця цієї любові, яка нас кличе стояти, кличе боротися, кличе молитися. Владика Степан Сус взяв участь у міжнародній конференції в Лісабоні. Під час доповіді Владика Степан зазначив, що на війні вороги шукають смерть серед життя, а ми, українці, шукаємо життя серед смерті. У конференції також взяла участь директорка національного офісу благодійної організації Церква в потребі у Португалії Катеріна Мартінс де Батанкур. Також команда пасторально-міграційного відділу взяла участь у хресній дорозі на парафії «Аройос» у столиці Португалії Лісабоні. Під час спільної молитви Владика Степан звернувся до малі. Із коротким словом, хресна дорога це не тільки дорога Ісуса Христа, але кожного з нас. Варто зазначити, що молитва на парафії рояс об'єднала близько 200 людей, як українців, так і португальців. Тернопільські капелани відвідали військових на харківсько-лиманському напрямку. Капеланотець Михайло Живчак. Та протопресвітер Великобірківський отець Михайло Піняга здійснили духовну місію у місцях дислокації підрозділів Збройних сил України. Священники, окрім духовного служіння, доставили військовим передачі від рідних продукти харчування, запчастини та колеса для автомобілів. У ході духовної місії відбулася зустріч із тернопільським капеланом отцем Євгеном, флистою, якому передали потрібні речі для його бригади. Організатором поїздки був воїн, а тепер волонтер Сергій Лісовий, який подбав про логістику. У сполучених штатах Америки завершилося чергове засідання постійного синоду Української греко-католицької церкви. Чергова 7-78 сесія відбулася у місті Вашингтон. Продовж 4 березня відбулось чотири робочі засідання, присвячені приготуванням до синоду єпископів Української греко-католицької церкви та звітові патріаршої катехетичної комісії. Зокрема, йшлося про євангелізаційні програми та старання церкви для здійснення душпастерської опіки щодо біженців та внутрішньо переміщених осіб. 5 березня відбулось п'яте шосте засідання владик членів Стійного синоду. 8 березня відбулося відразу чотири робочі зустрічі завершили засідання ввечері, 8 березня спільною подячною молитвою і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, виголосив проповідь під час святої меси в Римокатолицькому катедральному соборі Святого Патріка в Нью-Йорку. Він подякував за постійну підтримку католикам У США, архієпископу Нью-Йорка Відолану, організації Допомога церкви в потребі а також закликав всіх бути знаком надії для українського народу. Трансляцію меси наживо дивилися 6 мільйонів людей в Сполучених Штатах Америки. У проповіді Блаженніший Святослав наголосив на важливості надії для українців, зокрема в окопах, окупації. Полоні жив скорботі. Відтак від імені усіх страждаючих українців предстоятель висловив подяку католикам у США та усьому світі на завершення святої меси глава ОГКЦ подарував кардиналу Відолану та президенту ЕСІН Регіні Лінч УЛАМОК російського дрона і українську писанку. Росіяни вдарили по багатоповерхівці в Кривому розі зруйнований під'їзд. Загинули три людини, понад 50 постраждали. З понівечених будинків врятували дев'ятьох мешканців. Весь тиждень ворог масово б'є по сумщині. У сумах в п'ятиповерхівку влучив російський дрон шахід. Близько 15 квартир зруйновані ще 15 пошкоджені. Є загиблі з-під завалів, врятували десятьох людей. У Другобичі на Львівщині за ініціативу місцевого карітесу Української греко-католицької церкви відкрили шпиталь імені святого Йоанна Павла II для тимчасово переміщених осіб. Він діятиме на території загальноцерковного реабілітаційного центру Назарет. Освятив місце тимчасового перебування для внутрішніх переселенців владика Ярослав Приріс, єпископ самбірсько другобицької єпархії Української греко-католицької церкви. Долучитися до допомоги центру може кожен. Наприклад, ви можете зайнятися дозвільням дітей, переселенців. Також ви можете Просто приїхати до Назарету і підтримати людей постраждалих від війни. Росіяни атакували Одесу ракетами іскандер М. Зруйновано триповерховий рекреаційний об'єкт. Пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, станцію тех обслуговування, газопровід низького тиску, машини швидкої допомоги та пожежно-рятувальні автомобілі. Загинули фельдшер і співробітник ДСНС, які після першого вибуху приїхали на місце. Тоді окупанти повторно нанесли удар. Серед медиків, рятувальників є тяжко поранені. 20 людей загинули. Нині в лікарнях Одеси 40 людей, які постраждали від ракетної атаки. Дев'ятеро постраждалих у важкому стані. Це була наймасові. За кількістю жертв атака на місто. Цього тижня ми по-особливому пережили ще один вид атаки. Атаки на Україну. Атаки на українське суспільство. Окрім російських ракет, дронів, бомб і іншого виду зброї, ми відкрили ще одну. Дуже руйнівну дійсність, якою агресор атакує українців. Ця дійсність сьогодні отримала навіть нову назву Інформаційно-психологічна спеціальна операція. При помочі дуже софістикованих інформаційних і психологічних маніпуляцій, ворог намагається вдарити в серце українців. Намагається при помочі сучасної психологічної зброї вбити в серцях українців здатність боротися за своє майбуття, здатність до спротиву по відношенню до агресора і його слух. Ми цього тижня, зокрема, відчули, що. Кожного разу, коли такого типу зброя намагається вдарити в наші серця, то першим її ефектом це намагання викликати бурю емоцій, збурити у нас страх, ненависть, недовіру до себе самого і один одного, занурити нас у пучину емоцій, щоб затемнити наш розум і спаразлю... спаралізувати. Нашу волю. Очевидно, що за такими маніпуляціями завжди стоїть батько, батько брехні диявол, бо тоді ворог намагається дезорієнтувати українців, і ми вже тоді не знаємо, де наш приятель, де наш ворог, де є добро, де є зло, де є правда, де є брехня. Ворог намагається в такий спосіб посіяти в серцях українців сумніви щодо власної здатності перемагати, сумніви в добрих намірах наших друзів, які нас підтримують, намагається знищити здатність розрізняти між опонентом і справжнім ворогом. Особливо цього тижня ми так чітко відчули в Україні, що. Від цієї підступної диявольської зброї е, не вхоронився навіть святіший отець папа Франциск. Підступною маніпуляцією нечесно на руку журналіста впав жертвою навіть апостольський престів. Але ми мусимо бути мудрішими за нашого ворога. Ми мусимо бути більш второпнішими, більш відважнішими від тих, хто намагається нам спаралізувати здатність до боротьби. Тому сьогодні я хочу, щоб ми всі пригадали слова покаянного псалма, псалма 50, який каже: Це бо істину полюбив Іси, невідомої, таємної мудрості своєї явив. Ти мені. Той християнин, який довіряє Богові, шукає істини, має якусь таку премудрість, яка допомагає нам розгадати і знейтералізувати злі задуми нашого ворога. Цікаво, що в цій спецоперації проти нашої церкви, проти духовного. Фундаменту українського суспільства, ті, які спланували цю інформаційну атаку, намагалися протиставити символ і слово, значення певних символічних жестів і знаків до самих словесних їхніх пояснень. Але в таких обставинах. Коли часами емоції затемняють наш світлий розум, ми мусимо згадати древню премудрість, яку з покоління в покоління нам передавали наші батьки і великі попередники. Це премудрість Христової неподіленої церкви першого тисячоліття. Ця премудрість збережена як глибокий ключ розуміння істини. Саме в традиції Київської церкви. І ця істина каже наступне: Убі Петрус ібі еклезія, там, де є Петро, там є Христова Церква. І незалежно від того, хто сьогодні здійснює цей уряд Петра, чи це є франциск своїми людськими обмеженнями, здатністю підпитати маніпуляціям? Чи хто-небудь інший, Петрова скеля стоїть непорушно. Ми є католиками, вірними східної католицької церкви не тому, що папою є Франциск, а тому, що саме так, на такій скелі Петра Христос заснував свою церкву. І тільки цю церкву адові ворота не зможуть ніколи подолати. Отож, будьмо мудрішими. Від підступів і хитрощів ворога людського роду і ворога України. Тому що лише опираючись на Петрову скелю серед розбурханого Житейського моря, лише маючи руку допомоги наших братів в цілому світі, всієї Вселенської церкви, яка сьогодні горою, муром стоїть за Україною, ми здатні. Перемагати. І ми віримо, що Господь Бог цю перемогу нам подарує. Цього недільного вечора ми розпочинаємо Великий піст. Цей час особливої молитви, посту і милостині. І ця неділя називається неділею Всепрощення. Ми не можемо розпочати шлях до. Воскресіння Христового, коли не звільнимо своє серце від усякого зла, усякої ненависті, коли не звільнимося від внутрішньої окупації ворожою пропагандою. А все це ми можемо здійснити силою прощення і примирення з Богом, самим собою і з нашими ближніми. Молитва піст і милостиня загострюють наші духовні сенси. Ми тоді стаємо краще, здатними сприймати істину, бачити Бога в нашому житті. Ми тоді краще починаємо жити в гармонії розуму, волі і почуттів. Ми просимо сьогодні, Господи, просвіти нас! Не віддай нас на поталу диявольським хитрощам. Будь ти учителем істини, бо ти є істиною. Під час таких непростих часів темряви, які нам навіює наш ворог, подай нам своє світло розуміння, свою премудрість і поведи нас за собою до перемоги, добра. Над злом України, над її поневолючаватими. Боже, благослови Україну. Боже, благослови нашу церкву. Боже, вислухай молитви, молитви, які сповнені сліз, болю, крові й страждань українського народу. Поблагослови нашу багатостраждальну землю. Твоїм справедливим миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу.